серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Дякую, що залишаєтеся з 24-м каналом. І вітаю всіх, хто долучається до нас саме у цій порі. Принагідно нагадую, що сьогодні у нас 17 травня, п'ятниця, а на годиннику маємо 14:20. Продовжуємо інформаційну п'ятницю і далі, як і обіцяла, будемо говорити про важливі події та гучні заяви. І не тільки сьогоднішнього дня, але й які лунали упродовж усього цього непростого тижня. З вами я, Інна Набок, тож поїхали. До речі, після ракетного удару по аеродрому в окупованому Криму маємо гарні новини. Генеральний штаб Збройних сил України заявив про втрату Росією одразу двох літаків та гелікоптерів. Про це йдеться у зверненні, оприлюдненому сьогодні, 17 травня. У штабі не повідомляють, де саме Москва зазнала цих втрат, однак після атаки на аеродром Бельбек телеграм-канал «Астра» з посиланням на свої джерела написав про знищення одразу двох винищувачів «Міг-30». Тим часом російська служба «Радіо Свобода» отримала доступ до супутникових знімків «Планет.ком», які ви зараз бачите. Вони були зроблені над аеропортом Бельбек в окупованому Криму 16 травня після двох днів ракетних ударів у цьому районі. Знімки показують сліди пожежі у районі стоянки літаків Су-27, Су-30 і Міг-31. Ступінь пошкодження і, власне, кількість пошкоджених машин точно визначити складно, та для порівняння доступний лише знімок за 1 травня. Все ж таки, українські джерела писали про втрату Росією трьох літаків. А от на знімках також видно, що повністю згорів склад паливно-мастильних матеріалів аеродрому біля окупованого Севастополя, який нині використовують російські війська. Я ж нагадаю, що 15 травня низка телеграм-каналів повідомляла про українську ракетну атаку на аеродром Бельбек в окупованому Криму. Канал «Астра» з посиланням на два своїх джерела писав про пожежу на аеродромі. А от канал «Кримський вечір» стверджував, що було влучання по паливному складу аеродрому. Ну і підконтрольна Росії влада в Криму заявила, що атака була відбита. Власне, так росіяни роблять завжди, тобто брешуть і приховують правду. Тому нагадую, дивіться 24-й канал, а також підписуйтеся на 24-й канал на Ютубі. Там ми з колегами намагаємося руйнувати цинічну російську брехню. Ну і, звісно, фейки кремлівської пропаганди. Тож озброюйтеся якісною аналітикою, перевіреною актуальною інформацією та, звісно, оперативними новинами на Ютубі 24-го каналу. А зараз давайте повернемося до зброї, яка допомагає боротися з окупантами на полі бою. Бо у Пентагоні заявили, що американська зброя призначена для використання тільки на фронті в Україні. Заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінг повідомила, що зброя, яку Сполучені Штати Америки нині надають у межах військової допомоги, призначена для використання лише на території України. Про це вона сказала під час брифінгу. Представниця Пентагону зауважила, що Сполучені Штати Америки не змінювали свою позицію щодо використання зброї, яку надають Україні. І наголосила, що озброєння повинно використовуватись для повернення суверенних територій. Давайте послухаємо. Ми оприлюднили наші запити щодо цього. Знову ж таки, я хотіла б повторити, що в кожній контактній групі з питань оборони України у форматі «Рамштайн», яку скликає міністр оборони Ллойд Остін, зброя, яка надається, знову ж таки, призначена для використання на полі бою. Вона додала, що міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін та міністр оборони України Рустем Умєров нині обговорюють, як можна використати ці можливості. На думку влади Сполучених Штатів Америки, американську зброю таки краще використовувати на території України. А от президент Володимир Зеленський вже відповів на заборону Сполучених Штатів Америки бити їхньою зброєю по Російській Федерації. Він вважає, що не можна забороняти Україні застосовувати західну зброю для ударів по території Росії, тому що це частина захисту, а не напад. Давайте послухаємо. Я не вважаю, що повинні бути якісь заборони, тому що це не про наступ української армії з використанням західної зброї на території Росії. Це захист. Це так само, як превентивні санкції, про які ми всім говорили перед повномасштабним вторгненням. Це те саме. Це попередження.
Більше того, пояснив Володимир Зеленський, що ці удари будуть завдаватися по сірій зоні, звідки російська влада повиселяла мирних мешканців. Президент також додав, що у них на прикордонні цивільних людей немає, тобто з їх сторони. Також президент України Володимир Зеленський розповів про мету візиту до України державного секретаря США Ентоні Блінкена. За словами Зеленського, по-перше, Блінкен привіз пакет допомоги у 2 мільярди доларів. По-друге, було проговорено пропозиції від Сполучених Штатів Америки щодо гарантій безпеки, і це теж важливо. Ну і по-третє, обговорили також бачення України щодо саміту НАТО. Президент Володимир Зеленський каже, що американці почули наше бачення, прийняли цю інформацію, і тепер ми сподіваємося, що вони повернуться зі зворотнім зв'язком. Дійсно, хочеться бачити тепер нових заяв, нових кроків, які допоможуть зараз нам не тільки вистояти, але й зробити все, щоб Російська Федерація таке зрозуміла зараз, що дзузька їй, а не Україна, і ми таки не просто вистоїмо, а ми ще й зможемо притягнути Російську Федерацію до відповідальності за всі терористичні та криваві злочини росіян в Україні. Тому що пропагандисти продовжують переконувати свою невибагливу публіку, що в них все добре, потерь нет, про це вони постійно розповідають у своїх брехливих ефірах. Але зрештою, все ж таки, ми повинні розуміти, що це вороже і ПСО, і ми повинні не підігравати зараз російській пропаганді, тому давайте все ж таки розуміти, що ми повинні зараз аналізувати ретельно інформацію. І ось всі ці заяви, які сьогодні лунають, зокрема і від президента України Володимира Зеленського, а також і від головнокомандувача Сирського, ми також повинні все ж таки прислухатися першочергово до них, ну а вже потім аналізувати цю інформацію. Ну і звісно, я вкотре нагадую, зараз дуже важливо ретельно перевіряти усі ті телеграм-канали, на які ви підписані, задля того, щоб розуміти, що дуже багато інформації спотворюється саме у соціальних мережах. Тому знову вам нагадую, що важливо зараз також дбати і про інформаційну гігієну. Ну а далі ще про таке, про не менш важливе, адже сьогодні стало відомо, що Кабінет міністрів України виділив 1,5 мільярда гривень для відновлення теплоелектростанції в Харківській області, ну і теплоелектростанції в Київській області. Про це сьогодні повідомив прем'єр-міністр Нешмигаль на засіданні уряду. Крім того, для відновлення цих же критично важливих ТЕС Кабмін виділив ще 286 мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків агресії. Це добре, втім, звісно, хочеться, щоб всі ці виділені кошти дійсно пішли за призначенням, і щоб потім, знову ж таки, ми не наступали, як то кажуть, на свої граблі, і розуміли, що зараз головне – нарешті розуміти те, що кошти, які виділяються на відновлення критично важливих об'єктів, вони будуть використані за призначенням. Тому дійсно будемо стежити за цією ситуацією, за відновленням критично важливих об'єктів, ну і принагідно завжди нагадувати вам, куди ці кошти витрачаються і що відбувається. Тому що я нагадую, що у нас на YouTube-каналі ви завжди знайдете багато якісної аналітики наших авторських проєктів, в яких ми намагаємося давати відповіді на ті чи інші важливі питання, які сьогодні хвилюють кожного українця. Ну і не забувайте, що сила селена стрімів та включень з військовими експертами, з аналітиками, економістами та політологами також щодня на нашому YouTube-каналі. Тому, якщо ще не підписалися, підписуйтеся, залишайтеся з нами. Ну і дякую вам за довіру і за те, що ви дивитеся. Також хочу нагадати, що зараз ми будемо говорити упродовж наступних кількох хвилин про ситуацію на фронті, тому що бачили, що лунали вже заяви від президента Володимира Зеленського. Обговорювала я вже і те, що Сирський теж відвідував Харківщину і потім звітував про ситуацію на фронті на найгарячіших ділянках фронту зараз. Тому про все це вже хочеться поговорити безпосередньо із військовими, почути їхню відповідь на те, що відбувається зараз на полі бою. Тому що, як я повідомляла вже, Володимир Зеленський сказав, що саме завдяки Збройним силам оборони і завдяки тому, що вони стоять і продовжують боронити зараз українські землі, нам таки, вірніше, нашим захисникам вдалося зламати ось ті плани росіян, таки захопити там кордони Харківської області і прорватися далі.
Тому зараз на цьому моменті я принагідно нагадую, задля того, щоб нашим військовим було легше, спокійніше, ми повинні ось тут у тилу продовжувати їх підтримувати. Тому не забувайте про щоденний донат. Задля цього я вам хочу вкотре показати QR-код, який ви зараз бачите на своїх екранах, тому скануйте, переходьте за посиланням, донатьте. Розумію, що фінансові можливості у багатьох вичерпуються, бо більше не у кожного дійсно є фінансова можливість щодня долучатися до зборів. Я знаю, їх багато, їх сила селена, як і потреб у наших захисників та захисниць. Але якщо ви не можете фінансово підтримати цей збір чи інший, ви завжди можете поширити інформацію про цей збір. Ви можете поділитися посиланням на Монобанку або також на картки, на які збираються кошти, у своїх соціальних мережах. Ви можете розповісти про наш збір, тому що кожен репост, він дорівнює донати. Це також важливо. Тому, підсумовуючи насичений інформаційний тиждень всіх тих заяв, які лунають сьогодні, як за кордоном, так і в Україні, я вкотре хочу, користуючись зараз цією можливістю, нагадати, що ніхто не зможе нас зламати, коли ми з вами будемо єдиними, коли ми будемо продовжувати підтримувати сили оборони і розуміти, що ми обов'язково вистоїмо. Тому що, знаєте, на фоні всього того, що відбувається зараз, тієї інформації, яка постійно просочується в інформаційний простір. Мабуть, якогось такого поневіряння українського суспільства, ми повинні з вами розуміти, що ми вистоїмо, якщо ми будемо, по-перше, ретельно аналізувати інформацію, по-друге, їх і один одного. І це зараз важливо, особливо на фоні того, що, як я вже казала, дуже багато усілякої інформації, першочергово спрямованої на те, щоб, мабуть, дестабілізувати ситуацію в Україні. Але, як я вже казала, все ж таки давайте зберігати спокій і довіряти лише офіційним джерелам інформації. Ну і тепер повернемося до ситуації на фронті, адже треба поговорити про те, що відбувається. Зокрема, вже до прямого ефіру на 24-му каналі долучається і наш захисник, це Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж» та майор НГУ. Тож, пане Дмитре, вітаю, слава Україні! Героям слава! Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі! Дякую вам за те, що маєте можливість і час вийти у прямий ефір і поділитися з нами тим, що відбувається, зокрема, на тій ділянці фронту, де знаходитеся зараз ви. Тож, давайте і розпочнемо з того, яка ситуація зараз на вашій ділянці фронту. В районі оборони бригади «Рубіж» противник не полишає спроб захопити наші позиції. Це постійно проходить і дорозвідка наших позицій, як і мавіками, так і дільними крилами, таких як Суперкам або Орлан. І безпосередньо піхотні штурми малими групами противник пробує пройти між нашими бойовими порядками, таким же самим чином виявити слабку місцину в нашій обороні. Але бригада «Рубіж», всі оборонці бригади «Рубіж» і сили оборони України в цілому роблять все можливе для того, щоб не дати можливості противнику здійснити свої плани. Скажіть, будь ласка, зважаючи на ситуацію, яка зараз відбувається, і на те, що все ж таки завдяки вам, вашим побратимам і силам оборони не вдається росіянам таки здійснити ті всі їхні плани і прорватися на тих ділянках фронту, де вони хотіли, вочевидь, це зробити, все ж таки, чи можете зараз вже сказати, змінюється якось тактика їхня чи ні? Чи вони все ж таки намагаються і продовжують штурмувати ті позиції? Противник постійно штурмує позиції, але разом з цим він змінює періодично свою тактику. Не можна сказати, що противник діє по якомусь одному шаблону. В нього, якщо не вийшло якось по одному захопити позиції, то він там або робить обхід, або робить якісь інші маневри, або застосовує комбіновано там піхота з технікою, там піхота на техніці заїжджає до позиції або до біля позиції висаджується і при прикриттям техніки заходить на позиції. Також так само вони можуть і застосовувати FPV-дрони, дрони зі скидами для того, щоб підтримувати свою піхоту. Противник постійно вдосконалюється в цьому плані, і тому ніколи не знає, що від нього чекати нового. Пане Дмитро, дякую. І знаєте, зараз теж важливий дуже момент. Хочу обговорити з вами одну із останніх заяв президента Володимира Зеленського, адже під час зустрічі з журналістами він обговорював ситуацію, звісно, яка відбувається зараз на основних ділянках фронту. І, зокрема, прозвучала така фраза. Вперше за роки війни жодна із бригад не скаржиться, що нині немає артилерійського снаряда. Це відбувається упродовж останніх 2 місяців. Що ви скажете з цього приводу? Чи дійсно це так?
Ну, я скажу так, що Національна гвардія України в другу чергу забезпечується боєкомплектом, тому що ми не такі масштабні по кількості, як Збройні сили України, і тому якби нам заходить, але не в таких кількостях, як на Збройні сили. Але ми ніколи не, ну, нас не було такого, щоб снарядів не було взагалі. Так, їх була невелика, ніколи не було їхньої нестачі. Тому, в принципі, зараз справи покращуються, звичайно, і тому це навіть і видно по Харківській області, там, де гідно дають відсіч російським окупантам, і на інших напрямках фронту. А якщо ми говоримо про окупантів, чи можете ви зараз сказати, зважаючи на те, що ви раніше трохи сказали, буквально кілька хвилин тому, що вони час від часу змінюють тактику, звісно, опираючись на ситуацію на фронті, в них все ж таки зараз переважає авіація, чи вони намагаються також і іншими шляхами також завдавати вам значних зараз клопотів? Це залежить від участку фронту. Вони ніде не працюють однаково. У них на різних ділянках різна тактика, тому що це різні бригади, різні підрозділи, і вони готуються всі по-різному. Наприклад, Часів-Яр і Вовчанськ, вони от зараз стирають кабами. Наприклад, далі там на інших участках фронту, ближче до Лиману, вони можуть там просто проводити якісь піхотні штурми із застосуванням багі, квадроциклів або бронетехніки. Безпосередньо в районі оборони бригади «Рубіж» вони застосовують в основному піхотні штурми, які підтримуються артилерією. Тому немає ніякого шаблону у противника для всіх одного. І ще важливий момент, коли ми говоримо про противника, звісно, ворога не варто недооцінювати, ми всі прекрасно вже це розуміємо, але російська пропаганда, вона активно зараз обговорює те, що, зокрема, на Часів-Яр Росія кинула зараз найпотужніших і найпідготовленіших своїх військових, мовляв, вони добре оснащені, дуже добре підготовлені, у них і фізична форма добра, і вони мотивовані. Що ви можете сказати з цього приводу? Це дійсно так? Не знаю, бригада «Рубіж» на Часів'ярському напрямку не стоїть, але ті підрозділи, які стоять на нашому напрямку, полонені, які потрапляли, це в основному мобілізовані або штурмовики з підрозділів «Шторм-З», «Шторм-В», це штурмове м'ясо, яке забезпечується гірше, ніж їхні кадрові підрозділи, яке забезпечується особовим складом гіршим, тому що його не шкода, і тому... Ну, так, дійсно, на Часів'ярському напрямку, наскільки я володію інформацією, працюють підрозділи десантних військ Російської Федерації, а десантні війська у них є найпідготовленішими, і тому дійсно це можуть бути там вмотивовані і добре фізично розвинені, і забезпечені технікою і зброєю краще, ніж інші підрозділи, які ведуть бойові дії на всьому участку фронту. Так, а тепер повернемося безпосередньо вже до Збройних сил України. Нас набагато більше цікавить, що наші військові зараз, зокрема, кажуть про свою мотивацію. Тому я дуже хочу, щоб ви зараз, користуючись нагодою, розповіли всім, хто нас дивиться та слухає, наскільки важливо нам зараз у тилу все ж таки першочергово розуміти, що ми повинні підтримувати Збройні сили України. Тому що я, коли в приватних розмовах з військовими спілкуюся, вони часто кажуть, що нам найбільше зараз дошкуляє не те, що там відбувається в уряді, не те, що відбувається у провладних кабінетах, а те, що в суспільстві українці не можуть порозумітися, що вони нарікають на владу, таким чином намагаючись наче зняти з себе відповідальність і наче якось виправдатися, чому ми не будемо донатити, не будемо підтримувати армію, тому що корупція, тому що депутати не на фронті і так далі. От я дуже хочу почути вашу позицію з цього приводу. Ну, я солідарний з усіма товаришами, з якими ви розмовляли, тому що дійсно ситуація на фронті – це ситуація на фронті, але гірше, коли ти не відчуваєш міцного тилу за спиною, тому що дивлячись на всі ці плакання маминих царапинок, ой, я там не піду воювати, я не готовий, я не народжений для війни, я теж не народжений для війни, і всі мої товариші були не народжені для війни, немає нікого, хто народжений для війни. Військовими стають, їм готуються, і оці всі їхні, ну, ці суперечки, там, наклепи, всі ці пости в Телеграмі, Фейсбуці, в інших засобах масової інформації, що там десь хтось краде, чий син поїхав, чий син не поїхав, а того бронюють від мобілізації, іншого не бронюють, а чому мене не бронюють, наприклад. Ну, це все, це настільки
прискорбно виглядає, що я навіть не знаю, що сказати цим людям. Єдине, що можу сказати, візьміть нарешті свою волю в кулак і підіть до лав Сил оборони України і зробіть свою лепту для перемоги, а не для того, щоб ви там сидите зараз і розводите дезморал в суспільстві. Перемога робиться на фронті, а не в тилу. В тилу ви можете тільки працювати, якщо ви не здатні воювати, працювати на благо перемоги. От і все. І, до речі, коли ми говоримо про те, що працювати в армії, також можете зараз принагідно розповісти про те, що дійсно вам, можливо, також і у вашій бригаді зараз бракує допомоги, бракує сильних рук для того, щоб не тільки зброю брати в руки і йти воювати, а також розкажіть трохи про інші військові професії, які зараз дуже потрібні на фронті, щоб одразу розуміли, що це не всі одразу тільки будуть долучатися до штурмових робіт. Ну, на нашій бригаді, як і всіх інших бригадах, дійсно не вистачає і водіїв, як і вантажних автомобілів, так і для інженерних підрозділів, там водіїв, ескаваторів. Не вистачає людей, які можуть фахово ремонтувати техніку, тому що техніка ламається, навіть військова. Якщо волонтерська техніка, яка там не заходить, яку ми самі купуємо, ми ремонтуємо, наприклад, за власний кошт, за донати людей, які ми, коли ми це відкриваємо збори у приватних автомайстернях, то державна техніка ремонтується власними силами, і нам дійсно не вистачає фахових підготовлених ремонтників техніки. Ось про підготовку. Ви також можете зараз спростувати інформацію там або підтвердити про те, що дійсно дуже багато зараз, зокрема, у суспільстві точиться суперечок з приводу того, що ну ми всі спостерігаємо зараз, яка відбувається у нас картина. Ми бачимо дуже багато постів з різними інформаціями стосовно ТЦК. Мовляв, когось там десь спіймали, повезли кудись без підготовки. Потім, умовно кажучи, це зараз такою мовою суспільства кинули на фронт, і от далі ніхто нікого на навчання не відправляє, тому, власне кажучи, часто українці кажуть, що тому я боюся, я не піду, бо мене одразу кинуть на фронт. І з цим треба теж щось робити. Не знаю, як за інші підрозділи в бригаді «Рубіж». Кожного, хто приходить до нас служити, ми не кидаємо на фронт відразу. Ми їх спочатку вдіваємо, взуваємо, забезпечуємо документально, щоб людина була оформлена, отримувала грошове забезпечення в повному обсязі. Потім вони в підрозділах вже проходять бойове злагодження в місцях, де вони це відбувається, на полігонах. Їх навчають згідно їхній професії. Дається можливість пройти курси і за кордоном, і в Україні. Ніхто не підготовлений на фронт не відправляється. За кожним бійцем спостерігає його командир, тому що в нашій бригаді «Рубіж» велика кількість, фактично всі командири, без виключення, це фахові бойові командири, які мають великий бойовий досвід. Їхні молодші командири також, це люди з бойовим досвідом. Нема нікого, який прийшов з вулиці буквально вчора і вже командир. У нас всі виростають із солдата до командира. Фактично кожен офіцер, якого я знаю, який був поставлений на посаду буквально там рік-два назад, це бойові сержанти, які стали бойовими офіцерами із колосальним бойовим досвідом. У нас є прекрасні підрозділи піхотні, є прекрасні підрозділи розвідки, роти розвідки спеціального призначення, де кожен бієць – це вже фактично командир, тому що вони виконують задачі, можуть і одиночно виконувати задачі, і групою. І вони всі спеціалісти в своїй справі. Тому долучайтеся до бригади «Рубіж». Ми вас всіх чекаємо, навчимо, одягнемо. Ніхто не буде забутий, ні про кого ми не забуваємо, як і в бою, так і в биту. Так, дякую за інформацію. Тут ще важливий момент, який я щойно почула, ви наголосили на тому, що всім забезпечені, всі, хто долучаються до вашої бригади «Рубіж» безпосередньо, ви наголосили на тому, що є і оснащення відповідне, тобто є і одяг, і все, що потрібно, видадуть. І це також важливо, тому що ми тут для того, щоб, знову ж таки, не поширювати різного роду ворожеї псо про те, що кидають на фронт без нічого, там вже майже на третьому році війни, і що відбувається у нас так зараз. Дякую, що ви про це говорите, бо я як зрозуміла, що, ну, правда, принаймні от у вашій бригаді такого немає. Немає. У нас забезпечення прекрасне, як і харчування, так і одяг, і зброя. У нас проблем із цим немає, тому, в принципі, закликаю всіх, хто хоче приєднатися до нас, ми вас всіх чекаємо.
Так, дякую вам. Але, пане Дмитре, я знаю, що все ж таки є нагальні і важливі потреби, які не завжди ви можете власними силами закрити. Я зараз про ваш збір, про збір для вашої бригади, який триває. Я дуже хочу, щоб ви трохи детально розказали, наскільки важливо зараз його якомога швидше закрити і придбати ось це необхідне спорядження і обладнання задля того, щоб всі, хто на зараз дивляться, по-перше, активніше донатили, а по-друге, зрозуміли, наскільки дійсно ми зараз власними силами також можемо вам допомагати. Я одразу хочу сказати, що ми зараз залишимо посилання на збір під YouTube-трансляцією на нашому офіційному каналі. Тому всі, хто нас дивляться і слухайте, будь ласка, переходьте за посиланням, залишайте свої донатики на Монобанку, і таким чином ми допоможемо зараз бригаді Рубіж. А ось, власне, пан Дмитро зараз нам розкаже, що ж такого необхідного зараз їм треба. Зараз наші розвідники роти розвідки спеціального призначення бригади Рубіж збирають на обладнання для роботи вночі. Це комплекс пристроїв, які допомагають нам виявляти противника під час ведення бойових дій вночі, виявляти його на бойових позиціях, при цьому не виявляючи себе до моменту вступу в бойовий контакт. Після цього нам це дає можливість створити фактор неочікуваності, знищити противника, при цьому залишитися самим живими. І повертатися вдало після виконання завдання додому всім в повному складі. Тому це обладнання для нас є крайне необхідним, враховуючи те, що зараз пішла зелень, ми можемо користуватися складками місцевості, природою, і до цього ж за допомогою цих засобів, на які донатять всі, я закликаю кожного українця донатити, допомагати нам. Нам залишилося зовсім трішечки зібрати для наших розвідників, для того, щоб вони могли робити багато добрих русських, відправляти їх там в цінках додому і самим повертатися до їхніх матерів, жінок, дітей додому живими і здоровими. Пане Дмитре, ви кажете, зовсім трохи залишилося. Там же ж, якщо я не помиляюся, наче загальна мета збору була 3,5 мільйони, правильно? Так, дійсно. І станом от на сьогоднішній день, якщо ви знаєте, то скільки ще залишилося зібрати? Залишилося зібрати близько 70 мільйонів. Да, десь так. Зараз є сума там плюс-мінус 2 мільйона 800 тисяч. Ага, тобто бачимо, що залишилося не так вже багато, тобто більшу половину вже вдалося зібрати, знову ж таки, завдяки небайдужим, завдяки донатам. І я просто вкотре хочу наголосити на тому, що це важливо, по-перше, про це говорити, ну, а по-друге, не забувати, що кожна гривня, вона має сенс, тому всі, хто нас дивляться, можуть задонатити, допомогти вам. Це ми робимо для того, щоб кожен, хто донатить, навіть ось ту свою гривню, дві, розумів, що він причетний до великої справи, дуже великої, нищити росіян. Ви щойно це сказали. Я хочу, щоб всі, хто донатять і підтримують збори, зокрема, які ми публікуємо, розуміли, от знаєте, свою причетність до цієї найбільшої справи, яку ми всі зараз робимо. І, можливо, це буде такою ще мотивацією, ще більше підтримувати сили оборони. Бо кожен буде розуміти, куди йде ось ця його гривня. Мені здається, кожному приємно знати, що є якийсь малесенький внесок його, власне, у бавовну, яка відбувається, ну і в те, що нам всім подобається. А це кадри, як горить, палає в окупантів. І це теж дуже важливо. Так, звичайно. Так, тому я зарані дякую кожному українцю, хто долучиться до нашого збору. Ми разом з вами наближаємо перемогу. Так, пане Дмитре, величезне вам дякую і за те, що знайшли час і долучилися до ефіру, і за важливу інформацію, якою поділилися з нами. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну і передавайте привіт всім своїм побратимам, усім тим, хто захищає нас і наші рідні українські землі. Дякуємо за те, що вірите в нас. Так, обов'язково, тому що ми знаємо, що ви стоїте там заради нас, ну а ми тут в тилу точно не підведемо. Бережіть себе. До побачення. До побачення. А всім, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією був Дмитро Кожубенко, це офіцер секції планування бригади Рубіж, а також майор НГУ. Під цією трансляцією ви бачите посилання на збір для цієї бригади, тому давайте всі разом допоможемо закрити цей збір задля того, щоб вони якнайшвидше змогли купити техніку і, як ви зрозуміли, змогли показати окупантам, хто є хто. І також показати їм, що немає чого шастати у нас на Україні, у нас на наших українських землях.
Ну і далі будемо говорити теж про не менш важливе, адже станом на цю мить маю інформацію про те, що Печерський районний суд наклав арешт на рахунки двох онлайн-казино в Україні в межах кримінального провадження Державного бюро розслідувань. Це важливо, тому що вони входять до першої п'ятірки найбільших гральних компаній в Україні, посідаючи відповідно третє і п'яте місця за 2023 рік. У рішеннях суду сказано, що компанії ось ці підозрюють у причетності до механізму з надання послуг із відмивання злочинних доходів через купівлю криптовалюти та обходу санкцій проти Росії. Ось така от інформація. Ну, а далі про не менш цікаве будемо говорити, тому що ми вже поговорили про те, що відбувається на фронті, ну і, звісно, згадували і російську пропаганду. І як саме вона намагається зараз, зрозумівши, що немає ось тих таких успіхів, про які вони заявляють у них, зокрема на фронті, їм треба переключитися, їм треба зробити так, щоб все ж таки якимось іншим чином, поки що хоча б не на фронті, але робити так, щоб ми ось тут в Україні опускали руки. Тому далі я вам розповім про те, як сильно ось абсолютно все те, що відбувається у нас в Україні, цікавить пропагандистів. І взагалі на московських телевізійних студіях у них все стабільно. От стабільно погано, стабільно цинічно і абсурдно. Тому що пропагандисти зараз тільки й те роблять, що, от, знаєте, бризкають жовчу та цинічно, от абсолютно цинічно коментують усе, що відбувається в Україні. Тому далі, вашій увазі заява Гаспаряна, у якого зараз, по-перше, рве дах, ну і, мабуть, ще таке щось через візит Держсекретаря США Блінкена до Києва. Він нарешті зібрався і довго думав і прокоментував ось цей візит. Давайте послухаємо. Даже на гитарке сыграл. У Бога, правда, снуло. Ну, рядом с ним худые лабухи были. Так что там, в общем, полная корреляция. Так сказать, дерьма. Ну, ось якось так. Як вам? Бачите, дуже зараз от публічні і відомі люди на Росії ось так от некрасиво висловлюються про світових політиків. Та й не тільки про світових політиків, але й про нас, українців. Тому що, звісно, їх дуже це злить, я б сказала, це те, що відбувається в Україні. Ну, і, звісно, те, що Україну продовжують підтримувати наші західні партнери, ну, і, звісно, Сполучені Штати Америки. Тож, як би вони там не намагалися переконати зараз всіх, що їм байдуже до всього того, хто приїздить в Україну і що відбувається в Україні, насправді це ні. І це також свідчить про те, що не все так добре у них на фронті, тому вони намагаються знайти зараз, бодай, якусь можливість все-таки впливати на настрої українців, ну, зокрема, ось такими різними інформаційними вкидами. Ну, але не Блінкеним єдиним, тому що далі, от взагалі, знаєте, просто, як я кажу, вишня, родзинка на цьому тортику, тому що далі Гаспарян розповів, він чомусь вирішив, що він дуже повинен зараз розповісти, чому Володимир Зеленський скасував свій раніше запланований візит до Іспанії, який, я нагадаю, мав початися сьогодні. Тут теж, давайте спочатку послухаємо Гаспаряна, ну, а потім я дещо додам від себе. На самом деле Зеленский очень боится за свою личную безопасность. Он опасается, сообщает нам CNN, покидать родные сельские нивы после 20 мая. Не, ну, в общем, действительно, оно уже не за горами, оно скоро. Наверное, да, действительно, Зеленскому боязно. Ну, вдруг что произойдет? Он же уже теперь, пардон, не президентом будет, а громадянином Зеленским. А вопросов к нему немерено. А будет еще больше. Уже, кстати, даже не от нас. Ну, мы тут чего? Мы реализуем цели, обозначенные Верховным Главнокомандующим. Власне, ось ця версія подій зараз дуже активно розганяється пропагандистами, звісно, з подачки кремлівського очільника.
Знаєте, такою риторикою вони, звісно, нас не здивували, але не забувайте, мета у них все ж таки залишається одна – це поширювати купу маніпуляцій та фейків, які впливають на настрої українців. Тому що вони ще й місяць тому намагалися усіляко розповідати там про нелегітимність Володимира Зеленського, вже починаючи з кінця цього місяця. Але зрозуміло, що нічого в них не вийшло, тому що от не вдалося їм таки переконати і нас, і наших західних партнерів у цьому, тому що, звісно, ніхто не вірить у ці їхні різні байки, які вони там намагаються у своїх ефірах розповідати. Але все ж таки вони зараз повернулися до цього і знову почали, от я не знаю для чого, але зрештою переконувати своє, мабуть, невибагливе там стадо рабів Путіна, що наш президент буде нелегітимним. Ну, дуже дошкуляє їм наш президент і все те, що відбувається в Україні. Насправді ж, за даними дипломатичних джерел, ось цю поїздку українського президента, яка також мала включати, я нагадаю, Португалію, скасувала через складну ситуацію на фронті, де окупаційні війська пішли в наступ на півночі Харківської області. І тільки через це, а не те, що там розповідають зараз російські пропагандисти, тому що начебто Володимир Зеленський боїться покидати територію України. Тому це ще раз зараз вам я розповідаю для того, щоб ви розуміли, наскільки важливо дбати зараз про інформаційний простір. Ну і далі, ще трохи про пропагандистів, тому що, ну, так вже сталося, що в силу роботи постійно доводиться спростовувати ці фейки, задля того, щоб все ж таки українці розуміли, що росіяни постійно брешуть. Ну, а в росіян зараз також підгорає і ще через одну новину. Нарешті, посли країн Євросоюзу на засіданні в Брюсселі затвердили нові санкції, спрямовані на протидію російській пропаганді. Це дуже важливо. Я тут можу просто сказати, що нарешті ми дочекалися. І посли країн ЄС таки висловилися за заборону на території блоку проросійського інтернет-порталу Voice of Europe, який базується в Чехії. Ну, а також ще три російських ЗМІ. Це державного РІА Новості, урядової російської газети і газети «Ізвєстія». Тож, ви можете зараз тільки уявити, як тепер підгорає у рупорів Кремля. Повірте, я зараз не згущую фарби, тому що подивіться на спантеличену Захарову, на її реакцію, ну і стане все зрозуміло. Давайте послухаємо. Пришла весть о том, что послы стран Европейского Союза согласовали блокировку и недопуск на территории своих стран к российским средствам массовой информации, таким как «Российская газета», «Известия», «РИА Новости». И, насколько я понимаю, там есть, видимо, еще что-то. По крайней мере, эти названия я увидела в первых новостях. Это, как я понимаю, предварительное решение, потому что оно должно пройти еще несколько фаз ступени согласования, но нет никаких сомнений в том, что лоббисты, которые действуют с позиции русофобии, будут добиваться его принятия. Как вы понимаете, и мы об этом говорили, вот буквально даже на брифинге сегодня, и говорили до этого, мы будем отвечать, и этот ответ будет. Каким он будет, ну, мы, безусловно, расскажем чуть, наверное, позже, после того, как будет он согласован. Вопрос-то в другом. Вопрос в том, что, помните же, в основе этих самых западных либеральных ценностей лежит свобода слова и плюрализм мнений. Вот во что он превратился? Он превратился в убийство. В убийство плюрализма мнений, то есть многообразия мнения и изничтожение свободы слова. Это все заигрывание в двойные стандарты, которые привели к разрушению, в принципе, какой-либо стандартизации этой жизни. Тут так і хочеться додати, хто би це казав про свободу слова та демократію. Росіяни? Серйозно? Але, зрештою, ми повинні розуміти, що таки їм це дуже зараз не подобається. Ось те, що відбувається у країнах ЄС. От тому, власне, путіністка Захарова так сильно і розгнівалася. Адже вона прекрасно розуміє, що ця заборона торкнеться доступу до сайтів російських ЗМІ. А ще Євросоюз звинувачує ось ці російські ЗМІ у поширенні пропаганди Кремля на тлі війни Росії проти України. Тому тут найцікавіше їх заблокують.
Тобто перші кроки у боротьбі з брехливою російською пропагандою на території ЄС зроблено. І це дуже важливо. В Україні ж ось всі ці ворожі ПСО та фейки Кремля будемо руйнувати ми з вами. Тому, нагадую, коментуйте все те, що ви бачите у наших прямих ефірах. Дивіться нас на Ютубі. Звісно, підписуйтеся на наш Ютуб-канал. І ми будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Тому що я нагадую, що це важливо для того, щоб ми могли розуміти, що цікавить вас. Ну і, звісно, ділитися з вами тією інформацією, яка для вас важлива. Ну і принагідно нагадую, що наші авторські проекти, мої, а також моїх колег, ви можете бачити на нашому YouTube-каналі 24-го каналу. Там ви також можете їх коментувати, залишати свої питання до нас, і ми обов'язково будемо звертати на них увагу, щоб ще краще комунікувати з вами, ну і, звісно, відповідати на ті питання, які вас сьогодні хвилюють. Тому що ми тут, у цій студії, задля того, щоб бути почутими, ну і, звісно, задля того, щоб налагоджувати ось цю комунікацію між вами, глядачами, нами, урядом, військовими, задля того, щоб ми всі з вами могли знайти ось те порозуміння, ось ту взаємопідтримку та повагу, щоб ми могли вистояти, щоб ми не тільки могли сперечатися і сваритися у коментарях у соціальних мережах та під прямими ефірами на Ютубі, а щоб ми першочергово нарешті з вами зрозуміли, що ми не росіяни, ми просто українці, ми кращі люди цієї планети. І поки Збройні Сили України продовжують давати відсіч окупантам на полі бою, ми тут в тилу повинні їх не розчаровувати. Ми повинні бути гідними тих, хто сьогодні нас з вами захищає ціною свого власного життя і здоров'я. І це дуже важливо. Можна багато говорити, багато сперечатися, але давайте не забувати це. Кращі доньки і сини українського народу сьогодні там, на фронті. Ми ж з вами у тилу повинні бути їхньою допомогою, підтримкою, ну і, звісно, надійним тилом. І це головне. Ну і дякую, що були з 24-м каналом. Я принагідно нагадую, що вже за кілька хвилин у цій студії з'являться мої колеги. Ну а з вами була я, Інна Набок. Традиційно бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.